За цим двометровим парканом – прибудинкова територія з городами та зеленою зоною, в якій любили відпочивати місцеві. Хто звів цю огорожу, люди не знають. Маленький ребенок, зеленіння, вроді би живемо в Ялті, да? А нігде навіть, везде забори стоять. От як я з ребенком перелезу через цей забор і буду віддихати. Смотрите, як красиво, люди це ж робили, сажали, поливали, це труд чоловічий. І вдруг кому-то вздумалось, без всякого розрішення, почав огораживати. Люди кажуть, паркан виріс за 2 дні, а позбутися його вони не можуть уже 2 роки. В течение 2 днів забор бак, он поставили здесь, и причем никого не спрашивали. Мы собирали подписи, мы подавали заявление в суд, написали к мэру, мы писали в Кримское министерство. Тож діяти вирішили самостійно. Самовільно зведений паркан знесли усім миром. Власник огорожі так і не з'явився. Не вдалося його відшукати і знімальній групі 5-го. Місцеві переконані, за огорожею мали звести багатоповерхівку. У міськраді кажуть, у деталі забудови майданчика не вдаються. І запевняють, дозвільних документів на будь-яке зведення в тому місці немає. Документів сьогодні яких-либо підтверджуючих по даній території немає, тому вона і очищається. Не секрет, що в Ялті корупційні схеми, тіньові схеми присутствовали по выделению земельных участков, в частности и данный участок. Мы в обязательном порядке должны такие вещи пресекать. За словами міських чиновників, під час інвентаризації міської землі, яку нещодавно розпочали, вже виявили понад 100 схожих замозахоплень. 9 із них розчистять для містян уже найближчим часом. Юлія Крючко, Назар Кіндрачук, Крим, Ялта, 5 канал.